Вітаю! В ефірі новини у студії Діана Ярошенко. 43 призовників з Тернопільської області відправили на службу до війська. Зі збірного пункту обласного військового комісаріату вони поїхали до навчальних центрів – Збройних сил України у Старичах Львівської області та Десни на Чернігівщині. Усього протягом цьогорічного осіннього призову до війська призвуть 500 юнаків з Тернопільщини, повідомив виконувач обов'язків обласного військового комісара Олександр Скумбрій. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Перед відправленням призовники збираються на плацу Тернопільського обласного військкомату. Максиму Гецько з Великих Гаїв 20 років. Він закінчив Тернопільський технічний коледж. Зараз в тяжкі часи треба щось робити для тої країни. Чим зможу, тим поможу. Буду вчитися, і бігати, і стріляти. Що скажу, то буду робити. А мені цікаво, що там завтра буде вже, ніби налисо пострижуть, скільки там бігати треба буде. Яка у нас частина буде, скільки зі мною буде спати в одній казармі людей. На службу до армії хлопця проводжає мама. Хотіла пускати, утобрала його вибір. Тяжкі часи зараз трошки, хвилююся. Ще маю сина, старший син відслужив, все добре. Ну і тепер цей пішов служити. Ну не буде він бігав, не буде він ховався. 24-річний Борис Валецький з села Кімната Кременецького району закінчив Тернопільський педагогічний університет. Працював на виробництві. Прийшов медогляд тут, в ОЗП, і отримав повістку вже в військову частину. Деякі мої друзі так само були на 40-й військовій службі півтора року. Казали, що досить непогано. 22-річний Степан Нагаєвський з села Помірці Бучицького району за фахом учитель образотворчого мистецтва. Закінчив Кременецьку педагогічну академію. Я знав, що закінчу навчання, там відпочину чуть-чуть і відповідно потім піду до армії. Я був готовий до цього. Учебку я пройду в Старичах, а потім мене відправлять до Києва в президентські війська. Я хочу від армії перш за все підтягнути свою фізичну форму. Отримати військові звання в плані ведення бойових дій. Це ж у нас стан зараз в країні не дуже стабільний, тому ніколи не можеш знати, що може бути в майбутньому. Духовно мене вся сім'я проживає, просто не було можливості приїхати. Призовники служитимуть у прикордонних військах Збройних сил України, Державній службі транспорту, Національній гвардії України, повідомив Олександр Скумбрій. Ми здійснили підготовчі заходи до призову, здійснили оповіщення всіх, хто підлягає призову. Нагадаю, що це юнаки або чоловіки віком від 20 до 27 років. В подальшому відправки будуть здійснюватись до середини грудня. Графік відправок у нас такий складений. В основному кожен тиждень. От завданням обласний військовий комісаріат впорається, на відміну, як завжди. Аналіз ще буде проведений. Призов тільки почався з 1 жовтня. Сьогодні 9 число. Я так сказати одразу не можу, але звичайно ухиляються, ховаються, за кордон виїжджають під виглядом заробіток і таке інше. На службу у Збройних силах України призовників благословив священник. Проводжають їх зі збірного пункту обласного військового комісаріату під музичний супровід військового оркестру Тернопільського гарнізону. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Осінній призов до української армії триватиме до 31 грудня. Торік під час осіннього призову до служби у Збройних силах України відправили понад 450 юнаків з Тернопільщини. А протягом весняного – 400 осіб, повідомив Олександр Скумбрій. З рахунком 2-1 завершився футбольний матч Тернопільської Ниви проти Чернівецької Буковини. Тернополяни обіграли суперників. Як це було, бачив Тарас Бурак. Рахунок у грі відкрили гості. На 17-й хвилині гол у ворота команди «Нива Тернопіль» забив Олександр Васильє Мунтян з команди «Буковина» Чернівці. Господарі поля зрівняли рахунок на другій доданій до основного часу хвилині у першому таймі, забивши пенальті, відзначився Андрій Герт. На 90-й хвилині гол у ворота «Буковини» забив Сергій Кисленко з команди «Нива Тернопіль». Рахунок 2-1 на користь тернополян. Тренери команд гру коментують так. Хороша команда, досить хороша. Відчувається, що брак лавки запасних, немає можливості для ротації, щоб підсилити гру. І, напевне, воно і зіграло основну роль, тому що в нас вийшли люди свіжіші і підтримували інтенсивність гри.
підтримали динаміку і дотиснули якраз. Буковині, напевно, цього якраз і забрак. За якістю гри не найкраща гра була, але було бажання, самовіддача. Хлопці старалися, хлопці терпіли і дотерпіли. Я думаю, що напевно, що ми більше хотіли виграти, і тому ми зуміли забити цей переможний м'яч. Нас було небагато, на жаль, нас травми і плюс теж саме червоні і жовті карточки пропускали. Нас було тільки двоє на заміні. І реально на другий тайм навіть вийшов наш Василь Гакман. У нього було навіть, можу сказати, струс мозгу. Не знаю, йому крутило все в голові, але не було ким замінити. У нас захисників взагалі не було. І реально молодці. Сьогодні мої хлопці показали характер. Характер, навіть що ми грали, нас дуже мало було, але показали ми характер. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це 14-й тур другої ліги чемпіонату України. Зараз тернополяни на першому місці в турнірній таблиці. На цьому мить у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.